Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Державні програми підтримки малого бізнесу. Як підприємцям Дніпропетровщини отримати гроші? Сьогодні будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого». Керівниця Комітету підтримки малого та середнього бізнесу при Дніпропетровській торгово-промисловій палаті Ольга Целуйко та керівниця напрямку кредитування клієнтів малого та середнього бізнесу у Дніпропетровській області Ілона Фасюн. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Звертаюся спочатку до пані Ольги. Скажіть, будь ласка, які державні програми підтримки малого бізнесу в Україні взагалі існують? Уже несколько лет государство поддерживает малый и средний бизнес. И это делают в основном органы местного самоуправления, администрации при президенте в областях, развернутые программы семинаров, тренингов, интенсивов. Они проходят достаточно часто. Торгово-промышленная палата в городе Днепре также занимается открытыми семинарами и поддерживает малый и средний бизнес. Но вот такая программа, о которой мы будем сегодня больше говорить, это программа по кредитованию, конечно, она хорошо дополняет теоретические знания, которые получают предприниматели вот на этих интенсивах и поддержке. Так, дійсно, сьогодні більш детально будемо говорити про програму «Доступні кредити». А скажіть, будь ласка, ось ці програми, взагалі, які вони зараз існують, вони були впроваджені у зв'язку з карантином або ж діяли і до, скажімо так, появи ковіду? Ну, часть программ, о которых я сказала, действовали еще и раньше, но вот та программа, о которой мы будем сегодня говорить, и очень важно, что создан специальный нормативный документ, это порядок надания финансовую державную підтримку субъектам малого и среднего бизнеса, он утвержден постановлением Кабинета министров от 24 января 2020 года, номер 28, то есть это было в прошлом году. Таким образом, как вы видите, это было еще до ковида. И программа работать будет в течение 5 лет. И она является самой масштабной программой, которая захватывает очень большие слои, ну, представителей малого и среднего бизнеса. Які взагалі умови держпрограми «Доступні кредити 5-7-9»? Розкажіть про цю програму, чому вона вважається, скажімо так, найбільш вигідною? Как я уже сказала, она охватывает все слои малого бизнеса, микробизнеса и среднего бизнеса, потому что в данном порядке, о котором я сказала, там отмечено следующее, что могут получить кредиты и предприниматели, и предприятия с оборотами для микропредприятий до 60 миллионов гривен, это 2 миллиона евро, малые предприятия это 300 миллионов гривен и крупные предприятия 600 миллионов гривен. Как вы видите, по объемам оборотов это очень много. Обороты рассчитываются за год. Если структура бизнеса представляет собой несколько предприятий в структуре, то тогда складывается вместе и считается по специальной методике по группе эти обороты. Вот кто может получить такие кредиты. И о них можно сказать буквально следующее, что они дают как тому бизнесу, который уже действует, так и стартапам. И кроме того, что очень важно, вот эта программа льготного кредитования может выдаваться на рефинансирование кредитов, которые уже взял бизнес, а проценты по ним высоки. Як я сказала, вона вважається найбільш вигідною. Чи дійсно це так? У чому такі, якщо можна сказати, її переваги? Ну, преимущество именно в этом. Смотрите, допустим, у вас есть кредит уже сейчас, и вы хотите его рефинансировать под более выгодную ставку и подходите под эту программу. Я думаю, более подробно нам как раз расскажет Илона в своей части. А я хочу сказать, что, допустим, базовая ставка по кредиту 14%. Так вот, 7%, допустим, скомпенсирует вам государство через фонд предпринимательства, а 7% вы заплатите льготных. Деньги получает непосредственно банк, который обслуживает ваш кредит, не сам предприниматель. Ну и там достаточно серьезные условия. Условия кредитования таковы. В основном это сейчас ограничение до 50 миллионов гривен, и программа работы в течение 5 лет, и выдаются кредиты под рефинансирование на 3 года по программе, ну а в целом тоже на 5 лет. Но, возможно, у каждого банка есть какие-то свои еще условия. Пані Ілоно, хочу звернутися до вас. Розкажіть, будь ласка, що потрібно зробити, аби стати учасником програми?
Для того, щоб стати учасником програми, вітаю усіх глядачів. Для того, щоб стати учасником програми, якщо ви ФОП або юридична особа, яка працює вже в Приватбанку і має відкритий рахунок, то треба звернутися в своє відділення, в якому ви обслуговуєтесь, або, якщо ви ще не є клієнтом Приватбанку, подати заявку на сайті Приватбанку. Ця заявка буде оброблена, з вами зв'яжуться і скажуть, куди вам підійти для того, щоб докладніше проговорити всі умови по кредитуванню. Тому це дуже, дуже легко зробити. Стосовно програми 5-7-9, ми з цією програмою працюємо вже почти що рік. Ми на сьогодні лідери по кредитуванню по цій програмі серед тих банків, які працюють по цій програмі. Умови надання кредитів в рамках доступних кредитів 5-7-9, вони стандартні по Приватбанку, ніяких преференцій немає. Немає преференцій і до забезпечення, які клієнти повинні надати по кредитах. Але, як вже пані Ольга сказала, клієнтам вигідно кредитуватись по цій програмі, тому що від держави клієнти отримують маленькі відсотки – або 7, або 9, або 0, або 3. Це залежить від того кредиту, який клієнт обирає в рамках програми 5-7-9. Пані Ольго, скажіть, за рахунок чого досягаються низькі відсотки програми, існують якісь ліміти? Вот эти низкие льготные проценты, они называются в порядке 28 компенсационными, они достигаются за счет того, что базовую процентную ставку по кредиту, полную, как я уже привела пример, 14%, частично оплачивает сам предприниматель или предприятие, которое вошло в эту программу, а часть погашает государство за счет государственных средств через специально созданный фонд предпринимательства. Знову ж звертаюсь до пані Лони. Скажіть, будь ласка, доступні кредити розділено на два блоки – інвестиційний та антикризовий. Чим вони відрізняються і які особливості є в кожному з них? Різниця в тому, що якщо це інвестиційні цілі, а це, можливо, в рамках цієї цілі придбати основні засоби для підприємства, купити якусь нежитлову комерційну нерухомість або відремонтувати цю нерухомість, то тут процентна відсоткова ставка по кредиту для клієнта буде або 7, або 9% річних. Якщо клієнт підтверджує, що він постраждав від пандемії, від карантину, то тоді він має право отримати кредит на поповнення обігових коштів. Цей кредит його підтримає на цей час, коли йому складно. І такий кредит буде йому коштувати 0% до закінчення карантину, а після карантину відсоткова ставка буде складати 3% річних. Що таке поповнення обігових коштів? Це ми кредитні ресурси видаємо напряму на поточний рахунок клієнта-позичальника. Якщо цілі у клієнта інвестиційні, тобто конкретні, тоді ми кредитні ресурси видаємо напряму продавцю, поставщику услуг і так далі. Тобто на поточний рахунок позичальника ми в рамках інвестиційних кредитів кошти не видаємо. Ми їх платимо куди потрібно їх платити. Скажіть, будь ласка, а на що частіше видають кредити? Підтримка чи розвиток бізнесу? Частіше видаємо кредити на підтримку бізнесу. Львина доля кредитів, які видаються, вони видаються діючому бізнесу. Стартапи також приймають участь у цій програмі, але стартапів в нас поки дуже небагато, тобто зовсім небагато, тому основні кредити вони йдуть на підтримку вже існуючого бізнесу.
Ну, до речі, ви сказали, що стартапів небагато, а підприємці якої сфери є найбільш популярними клієнтами банків, учасників програми? Ой, це дуже різні клієнти. Ну, головні клієнти, які приймають участь, це клієнти, які займаються яким би то видами оптової торгівлі. Тобто це різні клієнти з таким основним кведом, який кредитується. А що з приводу аграріїв? Я от готуючись до нашої прес-конференції читала, що досить багато кредитів видається саме підприємцям з аграрної сфери. Так, сільгоспвиробники теж є головними клієнтами по цій програмі. Вони беруть кредити як на якісь конкретні цілі інвестиційні, ну, такі як, наприклад, покупка там комбайнів, сільгосптехніки різної. Також вони беруть кредити і на поповнення обігових коштів, таких як там покупка ГСМ, насіння, добрив і так далі. Тобто тут сільгоспвиробники працюють і так, як їм зручно. А скажіть, будь ласка, з якими ризиками або проблемами може зіткнутися підприємець, який залучається до програми? Тут дуже важно, щоб клієнт, який приймає участь в програмі «Доступні кредити», щоб він чітко розумів, як ці кошти треба використовувати. Якщо це кошти, які він бере для поповнення обігових коштів, то він повинен ці кошти тратити якраз на поповнення обігових коштів. Якщо ці кошти будуть використані не так, як було прописано в умовах договору, тоді він може бути виключений з програми 579, на жаль. Таких випадків не було ні одного. Всі клієнти поки що чітко розуміють, як правильно працювати. Тому я думаю, що таких клієнтів в нас просто не буде. Ну, таких клієнтів от на сьогодні немає. А як це взагалі контролюється, цей процес, коли були саме витрачені гроші? Ну, це вже від банку залежить. В нашому банку, якщо кошти предоставляються, надаються, то там сьогодні-завтра ми перевіряємо, куди ці кошти пішли. Якщо вони пішли в правильне русло, то все нормально. Якщо ні, ми клієнта про це повідомляємо. Поки що всі наші клієнти чітко розуміють, як правильно працювати, і поки що таких ризиків в наших клієнтів немає. А що з приводу банків? З якими труднощами саме банки стикаються під час реалізації програми? Якщо казати про реалізацію програми, тут в нас все просто. З фондом ми працюємо кожного дня. Якщо є якісь запитання, ми їх одразу задаємо, і нам чітко відповідають, як правильно, як неправильно. Тому в реалізації програми, ну, в нас, у Приватбанку, ніяких проблем на сьогодні немає. Скажіть, а як взагалі часто відмовляють претендентам і які причини відмови можуть бути? В рамках доступних кредитів всіх позичальників ми оцінюємо, як завжди, по стандартній схемі, з правилами, по правилам НБУ. Тому, якщо відмовляємо, ну, можливо, фінстан, який в нас розраховується по стандарту НБУ, не відповідає тому, який ми можемо кредитувати. Буває таке, що не підходить та застава, яку пропонує нам клієнт. Тут теж може бути відмова. Але десь із 4-5 кредитів один ми точно видаємо. А як взагалі, от є можливо якась же статистика, скільки за рік роботи приблизно було видано кредитів, саме 579? Така статистика є, це більше тисячі, ну, навіть от, беремо четвертий квартал 2020 року, то десь по Приватбанку в нас видано порядку 1200 угод кредитних. Дякуємо вам за відповіді. Пані Ольго, повертаючись до вас, скажіть, будь ласка, уряд поступово розширював перелік видів цільового призначення кредитів. Хто і на що у підсумку сьогодні може оформити кредит 579? Я хочу еще раз обратиться к порядку 28, утвержденному постановлением Кабинета министров, о котором я говорила, и добавить к перечисленным направлениям использования кредитов это приобретение прав интеллектуальной собственности по договорам коммерческой концессии, то есть франшизы. Это когда торговая марка
это может быть кафе, любой вид услуги, обслуживание или торговля, продает свой бизнес, чтобы он мог распространяться в каком-то городе. И мы видим, как у нас в городе тоже появляются, видимо, работающие по франшизе, кафе или другие какие-то заведения. Так вот, на такую деятельность тоже распространяется это кредитование. И на это нужно обратить внимание, потому что самому составить бизнес-план может быть достаточно сложно, а франшиза предполагает, что вам дают маленький кусочек участия в готовом уже бизнесе, где разработаны все бизнес-процессы. Ну і якщо от підсумовуючи вже нашу прес-конференцію, скажіть, будь ласка, ще раз узагальнюючи, хто може отримати кредит і які мають бути дії для того, щоб його отримати? Ну, прежде всего, нужно сказать, что это должен быть легальный бизнес, потому что самым главным условием, как мы уже услышали, является проверка предприятия или предпринимателя, или группы предприятия с предпринимателем, если это консолидированное что-то. Проверяется официальная финансовая отчетность, и у нее должны быть, естественно, нормальные критерии. Поэтому нужно быть готовым к тому, чтобы бизнес был прозрачен, и тогда вы можете участвовать в государственных программах поддержки. Що ж, дякую вам за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Говорили про державні програми підтримки малого бізнесу, як підприємцям Дніпропетровщини отримати гроші, сьогодні нам розповідали наші гості. Керівниця Комітету підтримки малого та середнього бізнесу при Дніпропетровській торгово-промисловій палаті Ольга Силуйко та керівниця напрямку кредитування клієнтів малого та середнього бізнесу у Дніпропетровській області Ілона Фесюн. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук. Прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!